Гольф не здається. В Німеччині показали 7-му інкарнацію популярного авто. Машина стала довшою та просторішою. При цьому схудла на 100 кілограмів. Ми зробили це знову. Цей автомобіль – гордість усіх наших 520 тисяч колег з усього світу, а також особисто для мене. З моменту випуску першого «Гольфу» у 1974 році у світі продали понад 29 мільйонів цієї моделі. Неохоче купують «Гольфи» китайці. Німці сподіваються, що завоюють і цей ринок. А Volkswagen обжене таких гігантів, як General Motors та Toyota. У Європі новий «Гольф» почнуть продавати у листопаді.